Ти сказав, що ти знаєш когось з Duff Daughters. Я познайомився з головною жінкою цієї гурти. Цього гурту, так. Солістка, напевно, що так. Але я ніколи не чув їх музику і ніколи не бачив їх кліпи. Зараз ми побачимо. Я тепер бачу, як вони. Ой, Боже. Вони англійською поють з таким акцентом. Боже. Що за акцент дивний? А це німецька? Ось тут слова. Ага. Можеш прочитати для нас оці перші чотири рівки. Ага. No more be grieved at that which thou hast done. Це стара англійська, це дуже цікаво. Roses have thorns and silver fountains mud. Clouds and eclipses stain both moon and sun, and loathsome canker lives in sweetest bud. Тут навіть акцент, український акцент в тексті. Тобто Україна, тобто, мовна людина граматика написала. Дуже дивна, дуже. Mm-hmm. Але думаю, що вони зробили це on purpose. Mm-hmm. Спеціально. Спеціально. Ну і потім і ти питав про німецьку. Да, фантастиш, це оце одне це, слово. Так. Німецька фантастиш Донбас. Дуже дивний кліп. Mm-hmm. Тепер я розумію, що. А, це українська тож? Тепер українська, так. А, тепер я слухаю, я чую народні методики чи там. Мотиви, так. Так. Вони всі з Донбасу? Це пісня про Донбас, а не оригінальна на Донбас. Дуже дивно. Я би це не слухав по радіо. Це перформанс. Так, це як театр. Вони як театр. Я би дивився в театрі, але купити альбом? Це, якщо я злий, дуже дивно, то куплю. Мейкап у них як цей клоун. Дуже цікаві люди. Рози. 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 Музея. Музей української культури, так. Сучасного мистецтва, так. Тому що це. Дико як. Але біт є. Я тебе вразила, такого ти не бачиш. Страшно. Трохи страшно, але цікаво дуже. В театрі був в Києві? Ходив три рази. Три рази. На... В оперу головну, там взагалі гарно. А, в театр на Подолі, цей новий. Він новий, він чорний. На Олександрівському. На Андріївському узвозі. Ось, дякую, Ukrainian with Nina. Так, і там дуже круто. А куди саме, яка вистава була?
Я не пам'ятаю, точно такого не було. Такого не було. Але бачив цей в подібне в цей Пінчух. А, Пінчук. Галерея Art Center так, біля Бесарабського ринку. Класні виставки у Пінчука. Так, дуже. А ось вони подібні. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, якщо вам сподобався Зак та його реакція, Hi. How are you? То залиште лайк і подивіться, чи ви підписані на канал Ніна Україна. Так, і лайк має бути блакитним. Подивіться, зараз блакитний. Якщо вподобайка виглядає сіренькою, значить ви ще не лайкнули, значить треба зробити її блакитною. І кнопочка subscribe має бути сіренькою. Destroy the subscribe and like button for us, please. And we'll see you very soon in the next video. Bye-bye. Bye-bye.